Такі маленькі, але з великим серцем школярі власним прикладом показують – робити добро зовсім не важко. Діти організували благодійний ярмарок солодощів, які виготовляли власними ручками. Зробили сьогодні, пряники зробили, вчора робили, зробили Олафа там, і ще зробили цього сніговичка такого красивого. Я роблю добро для того, щоб другим було приємно. Ми приготували з класом круасани, різні печиво, різні вироби для продажу, адже потрібно допомагати людям. Діти всі, які тут є, можуть щось собі купити, і ці гроші передаються хлопцю, який раніше тут жив, тобто вчився. Такий захід у школі організовують не вперше, і кожен раз вдається зібрати чималу суму. Нині таким чином намагається допомогти колишньому випускнику 13-ї школи Роберту Шафарю. Сьогодні ми організовуємо ярмарку для Шафаря Роберта, який знаходиться на лікуванні. Діти кожен рік, більшість у нас заохочується, і кожен рік все більше і більше ми збираємо коштів. Для нашої школи було дуже важливо взяти участь у цій благодійній ярмарці по тій причині, що це є колишній випускник нашої школи Шафер Роберт. Він зараз знаходиться на лікуванні, і ми хочемо всіма силами йому допомогти. Ми діток підтримуємо, дітки йдуть за охоченням, їх учать допомагати тим, хто цього потребує. Директор навчального закладу розповідає, Роберт Шафер ще 11 років тому закінчив школу. Однак і вчителі, і навіть деякі учні й досі пам'ятають про нього. Тож, коли дізналися, що їхньому випускнику необхідна допомога, зволікати не стали. Наші учні вже звикли до таких акцій. І коли ми почули, що колишній випускник, який вже 11 років тому закінчив нашу школу, важкохворий. Звичайно, як вчителі, так і наші діти відразу перейнялися цією проблемою, і ми вирішили також організувати таку благодійну акцію для того, аби зібрати якісь кошти і допомогти в лікуванні. Варто додати, Роберт Шафар, нині працівник ТРКМ «Студіо», зараз перебуває у реанімаційному відділенні обласної лікарні. Медики щодня борються за здоров'я нашого колеги. Рідні сподіваються на його найшвидше одужання.